Я написав його в минулому році. Він має назву «Вставай, Україно!» Бо цього вірша почалася акція «Вставай, Україно!». Сьогодні цей вірш буде звучати через кожні 2 години, щоб Україна врешті-решт встала і не була байдужою. І так цей вірш. «Вставай, Україно! Прийшла вже пора! Вставай, Україно! Як довго ти спала! Вставай, Україно! Бо ти ще жива! Цю мить, Україно, ти довго чекала! Хай кожен з людей, хто тобою живе, прийде на Майдан за майбутнє держави і волю свою, і любов принесе! За це наші пращури довго страждали! Бог дав нам нагоду зробити цей крок, і ми дослухаємось волі твоєї! Ти, Господи, будеш у нас ватажок, бо ми не цуралися долі своєї! Вставай, Україно, бо світ вже пристав дивитись, як ти себе в муках раджаєш! Тарас свою мрію від нас не ховав, як довго ти рабство своє проводжаєш! Вставай, Україно, є радість в серцях! Вставай, Україно, ми гідні свободи! Вставай, моя рідна, по селах, містах, бо час вже прийшов і твоїй перемоги! Слава Україні! Я вважаю це блискуче, спасибі вам велике. Насправді, щирий